Гімн України, відібраний мікрофон та звинувачення в прямому ефірі Кремля у вбивствах українців. Усе це засоби, якими скористалася українська делегація в ПАРЄ, аби збити з пантелику російських пропагандистів. Про рецепт ефективної відсічі далі в сюжеті. Ось такий коментар отримала російська пропагандистка від української делегації в ПАРЄ. Журналістка, яка намагалася збити з пантелику українських депутатів, сама опинилася не в найкращому становищі. До цього глава постійної делегації України в ПАРЄ Володимир Ар'єв розповів у Фейсбуку, як його хапала ця журналістка за рукав, і потім ще й намагалася увірватися до кімнати постійного представництва України в Раді Європи. А ось нардеп Борислав Береза таки погодився на коментар, проте навряд чи на таку відповідь ті розраховували. Мені жаль, що Кремль убив Бориса Немцова. Мені жаль, що Кремль убив Анну Политковську. Мені жаль, що Кремль убиває остальних. Мені жаль, що Кремль на сьогоднішній день убиває Сенцова. Мені жаль, що Кремль убиває Балуха. Мені жаль, що Кремль убиває остальних українців. І я скажу чесно, до тих пор, поки Кремль буде убивати і далі українців, ми будемо сприймати вас як врагів. Після цієї промови Береза кинув мікрофон на підлогу. Безневинний тролінг української делегації налякав російську журналістку. Люди вспотели, глаза налились кровью, и вот эти вот слова, которые они произносили, глядя мне в глаза: «Смерть врагам», «Смерть России», «Смерть тебе». Українцям в ПАРЄ вдалося не лише домогтися неповернення Росії до організації, а ще й добряче позлити російських журналістів. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.